Містер Вік пішов проти правил. Ви, певно, розумієте, що станеться, якщо він виживе. Мені потрібна твоя допомога. Після всього, що ти зробив, навіть не проси. Що ж, почнемо? Ви й досі дещо винні мені. Що ти хочеш? Зброю. Багато зброї. Стережись, Джоне! Думаєте, зможете зупинити Джона Уіка? На вас чекає неприємна несподіванка. Навіщо ти це робиш? Бо втратив Цуцика? То був не просто Цуцик.